Вищесплачена платіжка за газ – це стійкість країни на енергетичному фронті. Група компаній «Нафтогаз». Вистоїмо. Переможемо. Відбудуємо. Дякую, В'ячеславе. Ми продовжуємо. Нагадаю, минулої години говорили з очільником Запорізької обласної військової адміністрації, а зараз у нас у студії Іван Федоров, міський голова Мелітополя. Іван, вітаю. Вітаю вас, пане. Ми якраз говорили з очільником області про те, що 80% області окуповано, Мелітополь в тому числі, тим важливіше нам почути голос, яким ви фактично зараз є з окупованих територій. Я знаю, що у вас є свої джерела інформації, я не буду випитувати, які саме, але почнімо з вчорашньої бавовни. Вчора були в Мелітополі зафіксовані вибухи. Відомо, хто вибухав і які наслідки? Ну, звичайно, 1 березня, початок весни, бо бавовна починає розквітати і на тимчасово окупованих територіях, а вчора були вибухи на нашому тимчасово окупованому аеродромі. Це військова база, яку одну з перших захопили під час повного вторгнення 24 лютого 2022 року. І ми майже щомісяця бачимо, що там вибухають склади з боєприпасами. Тому що це для рашистів досить зручне місце для розташування боєприпасів свого особового складу. І вони нічому не навчилися, тому постійно там в неправильних місцях палять і воно вибухає. Але хочу зазначити, що не лише на території тимчасово окупованого Мелітополя вчора були вибухи. Вчора також горіла нафтобаза поблизу Полог. І ми також висвітлювали ці світлини саме з передмістя Полог, і це добрі сигнали для нас, тому що військова міць рашистів вибивається саме на прифронтовій лінії та в неглибокому тилу. Саме таким сьогодні є тимчасово окупований Мелітополь. Але також нас не може не радувати ті вибухи, які стаються на тимчасово окупованому Кримському півострові, коли там військові бази також страждають від бавовни, яка сталася 1 березня також. Тож сьогодні ми бачимо тенденцію. Рашисти вважали, що в таких містах, як Мелітополь і тим паче Крим, вони можуть приховати свої як військові бази, так і свій особовий склад. Ні, не можуть. Через те, що спротив цивільного населення є надпотужний, про всі їх локації, про всі їх переміщення добре знають і спецслужби, і Збройні сили України. Тому точно їм спокійного життя не буде на нашій території. Тобто партизанська боротьба зараз в сучасних реаліях – це і інформаційна підтримка наших Збройних сил. Одна з перших задач сил спротиву на тимчасово окупованих територій – це інформація, якою мають володіти всі відповідні служби наші українські. І, звичайно, значно легше сьогодні, маючи підтримку населення на тимчасово окупованій території, збирати всю цю інформацію. А я вам хочу сказати, що підтримка на тимчасово окупованих територіях – це 99% населення, яке залишилось. З одного боку, дві третини виїхало, залишилось, наприклад, в Мелітополі 50-60 тисяч населення, і 99% цього населення чекає на повернення ЗСУ. Звичайно ж, всією інформацією ми володіємо. Добре, але от люди, які залишилися там, у нас дуже мало голосів по той бік лінії фронту. Ну, зі зрозумілих причин. Ви от зараз виступаєте одним з таких голосів. А як люди дізнаються, чи дізнаються вони взагалі ситуацію, яка отут в Україні не окупованій? Вони мають доступ до інформації? Дякую вам за запитання, воно є вкрай важливим. І за це я хочу подякувати вам, вашим колегам, засобам масової інформації, які постійно звертають увагу на тимчасово окуповані території. Це і єдиний марафон, це і Freedom, це ті канали комунікації, також які дивляться наші мешканці на тимчасово окупованих територіях. Звичайно, це вкрай складно, тому що ворог навпаки намагається зробити інформаційний вакуум і сьогодні повністю обрізати комунікацію з цивілізованим світом. Не лише з Україною, а з усім цивілізованим світом. Але ми маємо постійно тримати зв'язок. Якими каналами це вдається наразі робити? Звичайно, ми надали інструкцію, що треба встановлювати VPN. Треба користуватися захищеними соціальними мережами або месенджерами. І саме таким чином сьогодні володіють інформацією наші мешканці. З іншого боку, ми завжди закликаємо всіх тих, хто знаходиться на території України, на території Європейського Союзу, якомога частіше дзвонити та доносити об'єктивну, правдиву інформацію. Тому що, якщо ми не будемо це робити, то точно ворог зможе досягнути свою мету. І постійно
наших мешканців, про те, що Україна тоді ніколи вже не повернеться, про те, що сухопутний коридор, цей, який в пропаганді вони розвивають, точно вони будуть утримувати. Наша мета, вона зовсім інша. Сказати, що ворог постійно несе втрати. Ворог вже втратив Харківщину, ворог вже втратив правий берег Херсонської області. Ворог постійно нічого не може досягти на лінії фронту, а вся світова спільнота допомагає Україні. І ми точно повернемо всі наші території. І один із перших, я сподіваюся, наш тимчасово окупований Мелітополь. Ну так, треба дуже постаратися. Ми, коли говоримо про це, ми дуже часто концентруємося якраз на росіянах, які там вивозять сім'ї, бояться. Але мені насправді хочеться зараз почути, а як живуть мелітопольці під окупацією? У них є доступ до ліків? Ну, чи достатньо в них запасти їжі, чи є там взагалі постачання, медицина? Взагалі, як зараз виживає місто? Так, дійсно, дякую за запитання. І останні два тижні є така теза, яку ми з командою часто повторюємо. Тому що її нам підказали наші мешканці, які живуть в тимчасовій окупації, що живемо добре, як в в'язниці. Тому що сьогодні Мелітополь – це суцільна в'язниця, в якій сьогодні залишилось 50 тисяч мешканців, які не можуть виїхати за межі міста без отримання спеціальної перепустки, які не можуть звернутися в лікарню без рашистського паспорту або поданої заявки на рашистський паспорт, які сьогодні з трудом можуть піти на ринок або в маркет купити собі продукти, тому що з одного боку асортимент наднизький, а з іншого боку ціни надвисокі. Наприклад, м'ясо коштує 500 рублів, хліб коштує 40 рублів. Це в 3-4 рази вище, ніж сьогодні, наприклад, в Києві ми можемо собі купити. З іншого боку, 80% виробництв, бізнесів – все зачинено. Також рашисти займаються постійним обманом нашого населення. Наприклад, вони сьогодні роблять примусову паспортизацію. І що ти не хочеш зробити, ти маєш отримати паспорт. Також один із прикладів обману для паспортизації. Вони сказали, що всім багатодітним родинам або всім тим, хто буде народжувати, будуть видавати по 500 тисяч рублів. Звичайно, наші мешканці через те, що їм нема за що жити, пішли подали заявки на ці рашистські паспорти, деяка їх частина. Але після цього, через місяць, вони сказали, так, 500 тисяч рублів буде видаватися, але з 26-го року. А ми розуміємо, що 26-й рік на території тимчасово окупованої Запорізької області, рашистський 26-й рік, ніколи не настане. Тож сьогодні рашисти намагаються перетворити наших мешканців на жебраків, які залякані всім. І рашисти вважають, що таким чином їм буде легше маніпулювати та керувати нашим населенням на тимчасово окупованій території. Ви кажете, що щоб виїхати з Мелітополя, потрібен якийсь дозвіл окремий, а усувають це як Північна Корея. Ну, може, навіть і гірше, тому що там хоч зрозумілі є якісь правила, а тут правила зовсім не зрозуміли. Сьогодні це перетворилося на Радянський Союз. Якщо ти хочеш зробити хоч щось, ти маєш відстояти в черзі і не один раз. Наприклад, для того, щоб сьогодні виїхати з Мелітополя до Бердянська, треба відстояти в спеціальному бюро, де видають ці перепуски. Я просто не знаю, Бердянськ теж окупований. Бердянськ, тобто це тимчасово окупований. Тимчасово окупована так, територія так. України, і одне, і друге, і так. Ніби там би мали діяти ці російські правила. От вони так. Такі. Ні, тепер ти стоїш в черзі, намагаєшся отримати цю перепустку. Її на сьогодні видають лише тим, хто має рашистський паспорт або подав заявку на отримання рашистського паспорту. І алгоритм видачі не зрозуміли. Можуть видати, а може не видати. Тож, якщо в тебе ти проживаєш на території тимчасово окупованого Мелітополя, в тебе є родичі в тимчасово окупованому Бердянську, то Токмаку і Нарадар, ти хочеш поїхати подивитися, як вони там проживають, ти не маєш такого права без перепустки, а алгоритм видачі перепустки не зрозумілий. Добре, а якщо отримати цю перепустку і спробувати виїхати взагалі з окупованої території? Василівка була єдиним пунктом в Запорізькій області, через який весь південь фактично виїздив. Зараз це зберігається? Так, ви праві, 4 області виїжджали через Василівку. Це Донецька, Луганська, Запорізька та Херсонська область. Василівка не працює вже 2,5 місяці. Сьогодні є декілька шляхів щодо евакуації. Перший, всі вони через тимчасово окупований Крим. Всі. Для того, щоб заїхати в Крим, то треба здати тест ДНК, треба біоматеріал на ДНК. Тест ДНК? Так. Треба здати відбитки пальців, треба пройти фільтрацію, і потім ти потрапляєш на тимчасово окупований Крим.
Далі є три шляхи. Перший – Грузія, другий – Європейський Союз, і третій – цей шлях, який щойно навіть почали використовувати наші мешканці, це через пішу границю з Сумською областю, між Рефою та Сумською областю. Наразі ми перевіряємо цю інформацію, але хтось використовує цей шлях, щоб проходити пішки, там 3 кілометри потрібно пройти пішки. Але весь цей шлях займає від 4 до 6 діб і немає жодної гарантії. Тому що на кожному рубежі, кордоні між областями Ерефії також фільтрація, також допити, також перевірка документів. Тож сьогодні наших людей перетворюють на другий або третій клас. І їх не сприймають. Навіть є приклад, коли наші мешканці отримують ерефівські паспорти, вони зі спеціальною відміткою. Там ставлять, що вони видані на тимчасово окупованих територіях. Тож мешканці континентальної Росії не вважають ці паспорти за такі, які є справжні, дійсні або ще щось. А є прецеденти, ну, чи, можливо, вам відомо про таке, що вивозять дітей? Тому що от днями, буквально кілька тижнів тому, омбудсмен український Дмитро Лубінець сказав, що в Росії до 150 тисяч українських дітей може бути незаконно вивезених. З Мелітопольщини вивозять? На жаль, є такі приклади. Сьогодні в цілому йде така програма зомбування дітей. Рашисти це роблять на базі дитячих садочків, шкіл. І сьогодні що відбувається? Вже три рази під прикриттям начебто канікул вони забирали наших дітей, вивозили їх в Крим або в Краснодарський край, або Ростовську область для проведення канікул. Це не звичні канікули, це канікули, які дляться протягом щонайменше одного місяця. І там їм весь цей місяць зомбують їх і намагаються нав'язати якісь там рашистські наративи. Тож, розказують про те, як треба поважати російських солдатів, нав'язують свою історію і намагаються розказати про несамітниці, які зовсім не супіставні з реальністю. Тож, з чого почали рашисти на території тимчасово окупованого Мелітополя? З бібліотек шкіл вони почали викидати книги з української історії. Вони почали розказувати про те, що всі ми фашисти, я і ви фашисти за версією цих окупантів. І сьогодні вони зомбують наших дітей, в тому числі вивозячи їх на непідконтрольну територію. Чи були випадки, коли вони не повертали дітей? Так були, тому що вони вивозили їх в минулому році, в вересні та жовтні, з тимчасово окупованої Васильівського району і не повертали. А вивозять зі згоди батьків чи без згоди батьків? Ви знаєте, це така міфічна тема згоди, тому що під дулом автомату і під конвоєм важко сказати, що це згода. Звичайно, якщо батьки мали таку можливість приймати якесь рішення, то, звичайно, ніхто б нікуди нікого не відпускав. Якраз цьому питанню вивезенню українських дітей в Росію, незаконному вивезенню, буде присвячена у березні подія. Саміт буде такий, його вже називають юридичним Рамштайном. Там ця тема теж буде обговорюватися. Іване, я дякую за те, що ви знайшли можливість долучитися до нашого ефіру. Дуже важливо тримати і давати голос окупованим територіям, тому що ми пам'ятаємо про всіх, хто перебуває в тимчасовій окупації. Іван Федоров, міський голова Мелітополя, був з нами в студії. Буквально за кілька хвилин випуск новин, а після випуску новин чекаємо у цій студії Олександра Положинського, відомого українського музиканта, а тепер солдата 47-ї окремої механізованої бригади.